сьогодні з вами ми дізнаємося, як зробити комфорт власної оселі. Адже заходиш до квартири або будинку, і тобі здається затишно та красиво. Так от, це створює світло. Тому сьогодні ми з вами дізнаємося, як обирати люстри, яке найкраще світло підходить до настільних ламп, та що таке бра, як зробити комфорт та затишок власної оселі. І зробимо ми це на прикладі асортименту магазину «Брілле». Елементом вашого дому є люстра. До речі, в 2020 році трендово різноманітність форм, кольору та матеріалу, з якого вона виготовлена. Крім того, зараз я знайду фахівця, який вам дасть досконалі поради про те, як потрібно обрати люстру для свого дому. Як обирати правильно люстру покупцеві? Это будет зависеть от метража, то есть какая квартира, высоты потолка. Если потолочки у нас обычные, это 2,70 до 80, то в основном все берут что-то припотолочное, чтобы это много места не занимало и больше пространства было в комнате. Если у вас высокие, там по 4 метра и так далее, то это вот большие варианты, когда много места и чтобы это светильник или люстра, он красиво смотрелось в комнате. Я, до речі, читала, що багато дизайнерів кажуть про те, що зараз трендово та модно вішати в кімнату не одну люстру, а декілька. Дизайнери так роблять, тому що освітлення це дуже на велику роль має в кімнаті, так скажемо. Саме обирають і світодіодну стрічку вокруг потолка теж роблять. І також роблять по дві, по три люстри, щоб воно гармонічно смотрелося, якщо вас продовгувати, допустим, комнату. До речі, я знаю про те, що LED-стрічку зараз почали ставити не тільки на стелю, але й на стіни. Є вони в силиконі, які не бояться влаги, і звичайні. Тобто вони просто на самоклейці відклеюються і клеються там на потолок, на стінки, куди угодно. Яку зараз трендову річ ви порадите? Тобто які тут самі-самі найкращі, найцікавіші у вас люстри? Адже вибір неймовірний, можна розгубитися. Якщо дивитися припотолочне, то в основному зараз вибирають або класику, в основному зараз придерживаються, або LED. Тобто це світодіодне, там около лофта щось вибирають, або модерн. Якщо це класичний стиль, то туди можна примінити так і хром, так і хрусталь, і золото, або потерте золото. Вот. Если это модерн, то это в основном у нас идут шары матовые или глянцевые. Если это светодиодные, то это в основном подвесные тоже и линейные. Дякую вам за те, що дали поради, які люстри обирати, а ми зараз підемо та розглянемо світильники та бра, для того, щоб ви розуміли, чим вони відрізняються та як їх обрати. До 2020 року ви могли обійтися у власній оселі лише однією люстрою. В цьому році тенденція та мода говорить, що чим більше у вас елементів освітлення в домі, тим краще. Тобто ви можете поєднувати люстри, лампи, світильники та бра. Ну і крім того, робити це для себе комфортно у стилі мінімалізму. Тож давайте розглянемо мінімалістичний стиль. Подивіться, будь ласка, це я б назвала би так театральні світильники. Дуже цікаво, що ви можете вмикати їх по черзі і так само направляти світло туди, куди бажаєте. Тобто, якщо ви займаєтеся хатніми справами, ви можете таким чином зекономити електроенергію. Тобто не вмикати все світло, а, наприклад, вімкнули лише ось такий світильник, який за рахунок того, що у нього світло направлене конкретно на вашу діяльність, ви зекономите собі електровати. Це важливо. Ну і крім того, це модно та трендово. У нас, крім того, є ще бра та просто настінні світильники. Але чим відрізняються світильники та бра? Цікаво, що саме бра ви можете окремо вмикати та вимикати. Це означає, що вимикач знаходиться саме на них. Подивіться, будь ласка, ось, наприклад, ось така от
Оп, ми вімкнули. Саме за рахунок цього ми можемо відрізнити бра від стандартних світильників. Ну, а світильники, знову ж таки, вони вимикаються частіше всього від стандартного електропостачання – вимикачем. Ну і крім того, хочу вам сказати, що якщо бра мають стандартне світло, то світильники можна зробити різнорівневого світла. А це означає, що якщо вимикачі будуть трошечки прокручуватися за рівнем освітлення, ви можете обирати для себе яскравість вашого світла. Під час того, як ви обираєте бра для своєї оселі, вам потрібно звертати увагу на деяку його функціональність. Як це зрозуміти? Наприклад, дивіться, будь ласка, ось тут у нас текстура. Якщо є візерунок та текстура, вони, скоріше всього, будуть виконувати декоративну функцію в вашому будинку. А це означає, що вони будуть не настільки освітлювати вашу домівлю, а просто будуть гарним інтер'єром і доповненням у вашій оселі. Ну, а якщо вам потрібне бра для того, щоб, наприклад, почитати ввечері книжку, а якщо вам потрібне бра для того, щоб освітлювати вашу квартиру, то це обов'язково потрібен бути більш світлий плафончик. Подивіться, будь ласка, ось таким чином розсіяння світла буде по усій оселі. В цьому сезоні 2020 найтрендовішою формою є саме овальна форма та нестандартність вашого плафону. Подивіться, як ось на цьому. Тож робіть трендово, модно, цікаво та красиво у своїй квартирі. Говорячи про освітлення в домі, ми не можемо оминути настільні лампи. Саме в цьому магазині «Брілля» представлений великий спектр та вибір. Давайте його розглянемо. І кольори, і різноманітні малюнки, і візерунки, і годинники тут. І тут безпосередньо куди можна класти і ручки, і все-все-все. Як обрати? Саме розпространене – це у нас світодіодне, зараз в основному вони популярні у нас. І також під звичайні патрончики йдуть, де можна включити будь-яку лампочку накалювання, або енергозберігаючу, або світодіодну, будь-яку. Лучше встановлювати, звісно, освітлення 40-50 см від стола. От. Чтобы лучше было. И также по левую сторону, естественно, чтобы тень не падала от ручки или от локтя, или от просто руки. Ну так, але це якщо дитина пише правою, наприклад, рукою, якщо лівою, то безпосередньо з іншої сторони. Яка взагалі позиція з цих, які ми зараз з вами розглядаємо, найбільше всього купується? Це, звісно, оці світодіодні, або які йдуть на універсальні, які стоять, і можна його зняти і як прищіпку використовувати. О, знаєте, особисто я, як дівчина, коли дивилася завжди лампою ось такою прищіпкою, мені здавалося, що вона ніколи не буде триматися. Але ось зараз, коли я її бачу і коли ось так відкріпляю, я розумію, що ось ця защіпка дуже міцна. І вона, в принципі, нікуди не дінеться у зв'язку з тим, що тут механізм і тут дуже все міцно. Я бачу, що у вас лампові світильники, у вас є LED. І крім того, подивіться, тут, мені здається, масив освітлення більший, а тут менший. Чи так це, чи не так? Ні, не так, звісно. Тому що, якщо брати LED, то в нього розсвітлення, воно трошки ширше, звісно, ніж під звичайну лампочку. Ага, тобто тому що це немає цього плафону. Оцей плафон тут є, а тут немає, звісно, плафону. І тому воно розсвітлення йде більше градусів. Тобто, якщо ви хочете, щоб на столі було більше світла, то саме LED-лампа допоможе вам це зробити. Ну і крім того, а яке світло корисніше? Саме ось таке плафонове чи все-таки LED? Звісно, багато рекомендацій кажуть, що краще всього брати плафони, тому що туди можна поставити так і накалювання, так і світодіодну лампочку, як зручно, як завгодно. Тобто, якщо говорити про користь, мої шановні, то ми можемо зрозуміти, що ось такі стандартні лампи є більш кориснішими для дитини. Ось ці є більш дизайнерськими, але не настільки корисними. Ну і потрібно пам'ятати про те, що лампи LED вартують, ось тут я бачу, 599 гривень, а ось такі лампи, ну, приблизно бачу, 219 гривень, ось така лампа. Тобто, ви повинні обирати користь, якість, краса або дизайн. Адже завжди, коли ми приймаємо рішення, ми робимо вибір. Вирішувати вам. Сподіваємося, наша програма допоможе вам зробити оселю комфортнішою, затишнішою та світлішою. До зустрічі у київських магазинах. Па-па!